Газова заправка, що спалахнула у Кропивницькому, працювала без дозволу на роботу. Про це повідомила місцева влада. Наразі там з'ясовують, як таке сталося. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження через порушення правил під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Попередньо правоохоронці встановили, здетонувало через витік палива під час перекачування з автоцистерн. Нагадаю, рвонуло на заправці в середу ввечері 7 разів поспіль. Постраждали 4 людей – інженер станції, водій вантажівки та 2 рятувальників. Ми з Валерієм Петровичем і з начальником управління транспорту таких дозволів не давали. Про правомірність використання цієї земельної ділянки відповідними слідчими органами зараз проводиться досудове розслідування. Вони запити, і на запити буде відповідь. Земельна ділянка, під що вона надавалася, як вона експлуатувалася.